Корупція, жахливий стан медзакладів та стрімкий відтік кваліфікованих кадрів – усі ці проблеми нині є болем української медицини. І всупереч реформі, яку в Україні впроваджують ось уже більше 2 років, кардинальних змін поки немає. Нема ідеальних реформ, їх не існує. Мені дуже хочеться, щоб ми не дочекалися до того часу, коли професія лікаря не буде ототожнюватися з хабарником і з дирником. Говорити можна багато, а все вимірюється діями. Бекграундер – це проект про тих людей особистостей, які щодня створюють платформу для успішного розвитку нашої країни. Ексклюзивно на телеканалі «Правда тут» з вами я, Оксана Павлишин. Вітаю! Сьогодні ми спілкуватимемось з кандидатом у народні депутати від 118-го виборчого округу Тарасом Кльофою. Поговоримо про його передвиборчу програму та про плани на майбутнє у політичній діяльності. Доброго дня! Привіт! Добрий день! Ми прийшли на ваше звичне робоче місце, так? Так. Ви військовий лікар. Так. Як так сталося, що все-таки вирішили йти у політику? Це було непросте рішення. Насправді, я давно працюю в медицині, понад 20 років. Доволі успішно, маю велику кількість пацієнтів, активно оперуючий уролог. На даний час заступник начальника госпіталя. 4 роки займаюся депутатською діяльністю в стінах Львівської міської ради. І, власне, напевно, це спонукало мене робити цей крок, оскільки я розумію прекрасно, що тут я допомагаю тисячам людей, а там можу допомогти сотням тисяч. Тарас Кльофа – лікар, військовослужбовець та депутат Львівської міськради. 20 років свого життя він присвятив медицині. Починав з роботи медбратом. А сьогодні – заступник начальника військово-медичного клінічного центру Західного регіону з медичної частини. Тож, як ніхто, знає усі підводні течії цієї галузі. 15 років тому брав участь у миротворчій місії в Іраку як старший ординатор хірургічного відділення. А у 2014-му побував у зоні бойових дій на сході України у якості хірурга 66-го військового мобільного госпіталю. Тоді ж і усвідомив, зміни в медичній сфері просто необхідні. Відтак прийняв для себе остаточне рішення – іти до парламенту, аби реформувати українську медицину. Той округ, в якому ви балотуєтесь, так, 118-й, який бачите, там нагальні проблеми, так, які в першу чергу потрібно вирішити, і чим складний цей округ сьогодні? Округ величезний. Він охоплює весь Личаківський, частину Шевченківського і весь Постоматівський район Львівської області. І насправді проблем там є дуже і дуже багато. Нам вдалося з'ясувати дуже велику кількість проблем, з якими стикаються мешканці, які там живуть. Це починаючи від стану доріг міжквартальних, якщо ми говоримо про Львів, закінчуючи станом будинків, які мають 30-40-річну історію. Величезна кількість проблем пов'язана з дитячими майданчиками, величезна кількість проблем пов'язана з дитячими садками. То кількість населення збільшується, дітям нема де ходити, дитячі садочки. Це оті питання треба розв'язувати. Сфери основні, які буде, в яких будете працювати, так я розумію, це освітня, медична, соціальна. Медична сфера. Не виключаю варіанту роботи в комітеті з питань обороноздатності, оскільки є діючим військовослужбовцем і учасником, безпосереднім учасником російсько-української війни з 2014 року. Також мені це і близько, і не байдуже. Чи немає якогось чорного піару, чи в сторону вашу, чи з вашої сторони? Ну, це все-таки теж елемент передвиборчої кампанії. Я неодноразово казав це і казав за це публічно, що ні від мене, ні від штабу, який працює зі мною, допомагає мені в кампанії, ніхто з конкурентів не почує жодного слова і натяку на чорний піар, якогось собі такої неправдивої інформації. Тобто ми працюємо в інший спосіб. Що стосується нас, відвертих якихось таких пресінгів не було. Хоча певні сигнали вже ближче до виборів, вони вже з'являються. Все-таки
все-таки цікаво дізнатися, так, з якою програмою йдете? Програма доволі лаконічна. Дехто запитує, чому так мало пунктів, але, знаєш, дехто з кандидатів пише доволі широкі програми і демонструє свою обізнаність в різних сферах. Я добре знаюся в медицині, в військовій медицині. Я добре знаюся, що таке обороноздатність держави. Я добре розумію, що таке проблематика учасників АТО і членів їх сімей. Власне, ті напрямки я хочу розвивати, будучи в парламенті. Тобто, в вашому випадку не буде такої речі, як обіцянки-цяцянки в такому плані? Тобто, ви на це теж акцентуєте неабияку увагу? Ти знаєш, я коли йшов до міської ради, на багатьох зустрічах мешканці мене питалися, що ви будете робити, що ви обіцяєте. Відповідь в мене була одна. Я обіцяю донести проблеми мікрорайону, по якому я обирався, до чиновників, до виконавчих органів влади Львівської міської ради. І працювати, вимагати цього, щоб ті проблеми вирішувалися. Це вдається. Не завжди швидко, не завжди вчасно, але вдається в переважній більшості випадків. Рівнозначно і тут. Люди ситі обіцянками політиків, люди зневірені тими обіцянками про покращення життя, зниження тарифів, підвищення пенсій і інших речей. Тобто говорити можна багато, а все вимірюється діями. Які сьогодні є проблеми в медицині, які ви бачите, які треба негайно вирішувати? Повно. Одна з них – це є відтік талановитих кадрів. Величезна кількість молодих людей довелося зараз спілкуватися останні дні з студентами 5-6 курсу. Не розглядають варіанти роботи в Україні і шукають місця роботи за кордоном. Їх залюбки беруть до Польщі, до Словаччини, до Чехії. Там є теж плинність кадрів, але там їм дають кращі умови. Тому це треба вирішувати. Якщо ми цього не зробимо, ми опинимося рано чи пізно в так званому професійному голоді. Ну, це звичне, звичне явище, трудова міграція. В принципі, що далі на захід, то вища зарплата, правильно? Так. І дуже багато наших студентів, українських лікарів курсує туди для того, щоб краще жити. Ну, в принципі, що тут треба зробити для того, щоб... Вмотивувати. Мотивувати і дати можливості працювати в добрих умовах і отримувати гідну заробітну платню. Це одна з проблем. Насправді в медицині проблем є дуже багато. І основні – це ті, власне, які лягають на плечі пацієнтів. Ні для кого не є таємницею. Люди не хочуть йти до лікарні по простій причині. Ну, змушені це робити, але не розуміють, що це пов'язано з видатками. Вони розуміють, що це сума з 4 нулями, тому що все медикаментозне забезпечення, витратні речі, які потрібні для виконання тої чи іншої операції, як правило, лягають на плечі пацієнта або його родини. І якщо немає людини грошей, ну, доволі стужно деколи доводиться. Якщо говорити відверто, так, з 17-го року почали впроваджувати оцю медичну реформу. Одне з основних завдань – це покращення якості послуг медичних, так, і все-таки доступності, і все-таки боротьба з корупцією, та, яка є зараз в медичній сфері, так. І кажу, якщо говорити відверто, ця корупція й досі є, і вона процвітає. Як тут бути, як тут боротись? Як зробити так, щоб не те, щоб вона зникла, а для того, щоб лікар сам вважав це недостойним брати. Мені дуже хочеться, щоб ми не дочекалися до того часу, коли професія лікаря не буде ототожнюватися з хабарником і здирником. І це можна зробити тільки при умові такій, що лікар буде за свою працю отримувати гідну заробітну платню. Дуже багато було таких, знаєш, нарікань на це, що от навіть скільки там їм не дай, все одно вони будуть брати. Тут потрібен простий контроль. І на законодавчому рівні пропустити певні правила, які унеможливлять це робити. Все. І покарати одну... Людина, яка зможе гідно заробляти офіційно, я не думаю, що вона буде ризикувати задля того, щоб отримувати якусь там неправомірну вигоду. І так не тільки в медицині, так і в багатьох сферах.
українці, якщо, тобто ті, які мають трошечки з якихось грошей, так, вони все-таки воліють піти в приватну клініку, в приватну лікарню, для того, щоб отримати якісніші медичні послуги. Так? На сьогоднішній день державні лікарні в Україні перебувають досить багато державних лікарень, перебувають в досить такому плачевному стані. Починаючи з ремонту і закінчуючи обладнанням. Наші лікарі не можуть проводити якихось операцій, так, от, допустимо, міні-інвазивна хірургія, тільки через те, що в них немає обладнання. Як тут бути? Де брати це фінансування, як розвивати цю сторону справи? Тобто в світі, і в нас, ми не є винятком, чи це є приватний заклад, чи це є державний заклад, як правило, там працюють одні і ті самі лікарі. Чи це Англія, чи це Ізраїль. Людина може мати контракт в державній лікарні, а після обіду або визначені дні приймати приватні і оперувати. Це інша оплата праці. Інші пацієнти, які, наприклад, там не хочуть чекати 2-3 тижні чи місяці, хочуть вже і там завтра, наприклад, отримати ту чи іншу медичну послугу. Стосовно фінансування, чому йдуть до приватної медицини? Там є чітко організована логістика. Тобто вони зрозуміли, що менеджмент працює так, щоб той пацієнт їхній абсолютно не відчував ніякого дискомфорту від приймального покою, закінчуючи випискою з стаціонару. І вони з успіхом це зреалізували. Людина прийшла, заплатила за певну послугу і все, їй більше нічого не цікавить. Вона не ходить в аптеку, вона нікому нічого не винна, вона отримує ту послугу, відповідно, їй на виході дають там ряд документів, розрахункові листки, все. В державних закладах це набагато складніше, причин багато. Знову ж таки, в кожному відділенні різна організація праці. Раз, кількість пацієнтів величезна. Два, кількість консультацій, які приїжджають на консультативний прийом, бо не у всіх закладах є розділено, там, скажімо, стаціонар і поліклініка, три. І це все змішується, відповідно, створює дискомфорт як для медиків, так і для пацієнтів. Боротися з тим можна доволі нескладний спосіб. І ті потоки треба намагатися розділити. Стосовно забезпечення, пряма функція держави і міських громад дофінансовувати і дбати за це, щоб лікарня була забезпечена всім. Все. На сьогодні медицина високотехнологічна. Вона без технологій зараз не дарують, нікого ви не здивуєте там відкритими операціями. Всі, світ же від того відходить і ми до цього прийдемо. Якщо ми хочемо бути державою, яка там претендує на медичний туризм, на іноземних пацієнтів, то це треба розвивати. Оксана, пробач, будь ласка, можу поїсти. Так, я вже піднімаюся, іду, дякую. Вибач, будь ласка, але мушу бігти, бо кличуть наверху. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Дякую. Бажаю успіхів. Дякую. Всього найкращого. Гарного дня. На цьому ми завершуємо програму «Бекграундер». Дивіться нас щотижня на телеканалі «Правда тут». З вами була я, Оксана Павлишин. До нових зустрічей.